Зніби з мене наручник. 151-й, не зробок 104-го. Поліція насправді опомінюється. Він дикає, дикає. Бивший працівник Беркут. На Савурці за тебе воював. Адже курі, бо це є. Темно ж. Я не курю. Дай воду. Пішу, на. Щоб я не був бухуєм? Чирак, я вам реально кажу, чирак. Після невеликої перерви нічна варта з'являється знову на сторінках громадського Волинь. Ми продовжуємо стежити за роботою патрульних поліцейських і відкривати вам секрети нічного життя міста Луцька. Заступивши на патрулювання, сьогодні ввечері направлялися на заправку автомобіля і виявили правопорушення на перехресті проспекту Соборності і Молоді. Водій маршрутного таксі здійснив рух на забороняючий жовтий, який відразу, як він перетнув соціальну лінію розмітки, перемкнувся на червоний сигнал світлофора, який є забороняючими сигналами. Автомобіль, який їхав попереду, також маршрутка, він на грані вже співав проїхати, а водій, якого ми зупинили, мав достатню відстань, щоб зупинитися перед стоп-лінією, і достатньо часу так само. Проте він не відреагував на забороняючий сигнал світлофора і проїхав дане перехрестя. Його було зупинено, оскільки в маршрутному таксі знаходились люди, яким так само це створило незручність, оскільки вони поспішали кожен по своїй справі. Ми зафіксували всі дані водія маршрутки і домовились про зустріч, коли він здасть зміну. Була винесена постанова, передбачена правопорушення, передбачене частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті становить 425 гривень. Проїзд перехрестя на забороняючий сигнал світлофору. Чоловік свою провину визнав і поніс відповідну поправку. У нас визначений є маршрут. От ми собі вирішили, що будемо рухатися спочатку в одну сторону по центральних вулицях, а вже назад ми рухаємося по дворових територіях. Дивимося за порушеннями громадського порядку, тиші, розпиття спиртних напоїв по дитячих майданчиках. Можливо, крадіжки з авто, крадіжки якісь квартир, можливо, якісь злочинці будуть втікати. Спілкуємося з людьми, чи в них все спокійно. Якби робимо обхід території свого квадрату. При виявленні якихось порушників, так само до нас надходять виклики 102, можливо, на нашому квадраті ми найближче просто до якогось даного порушення. І нам найшвидше буде добратися, якщо, наприклад, було пошкодження автомобіля з метою крадіжки, щось з автомобіля, то, можливо, ми швидше встигнемо, чим, наприклад, автопатруль доїде. Коли виявляємо порушення, так само складаємо відповідні матеріали. Саме проблема в наших людях, що вони, можливо, коли занадто багато випивають, то не можуть себе стримувати, починають себе поводити неадекватно, чіплятися до інших громадян, що заважає їхньому відпочинку, тому що багато людей на наступний день потрібно на роботу зранку, розумієте, а люди хочуть відпочити, і їм байдуже на інших. Якби ми... Тобто в більшості стикаєтеся з випадками, які зв'язані з вживанням алкоголю? Так, забагато алкоголю. Ну, розумієте, одні люди вміють розпивати алкогольні напої і себе спокійно досить поводити, і відпочивати спокійно, а інші вважають, що коли вони вживають алкоголь, то якби закони, на закони їм все одно просто. Ми помітили, що з закладу вийшов чоловік з бокалом пива, ну вже спотикаючись тут на цих ступеньках, відвідувачі йому якби вже пояснили, що досить пити. Але він хотів побачити, що за ситуація знаходиться тут на зупинці. Підійшов до нас ближче, ми до нього підійшли сказати, щоб він не розпивав пиво з закладу, а випивав те пиво в закладі. Він почав тікати. Спокойтесь.
Для чого, питаюся? Зніміть з мене наручники. На даний момент ваші права та обов'язки обмежені. Що? На даний момент ваші права та обов'язки обмежені. Кістю обмежені, сука. Шакал. Давай, тоді друге ставки. Ну чого ви це починаєте рвати? Ну, чому не можна нормально з людьми поговорити? Ми ж нормально з вами спілкували. Стійте спокійно, ну для чого ви опираєтеся? Почав тікати, кинувши бокал з пивом в кущі, розбив бокал. Ми його затримали, тому що він пошкодив майно закладу. Хоча заклад пояснив, що за бокал вони матеріальну шкоду якби не хочуть, щоб їм вертали за рахунок, він оплатив. Але чоловік дуже себе так само неадекватно поводив. Ну і він ще, крім того, розпивав тут перед закладом, ходив по вулиці. Вулиця — це в нас є громадське місце, зупинка так же само. І його затримали. Що ти там записав? Рік народження, який вас? Ти мені проєктуй, що ти сказав. Хочу особу... Я хочу читати. Читайте. Читайте. Слиш, ну, стійте, стійте. Хочу встановити вашу особу, чи правдиво надається питання. На. Який рік народження? 92. Андрій, їде, бо там не співпадає. Заходили в заклад раніше, коли він ще працював. Хотів поспілкуватися з адміністратором. Ми зайшли зробити зауваження закладу, щоб він закрився. Вони пояснили це тим, що вони не можуть закритися, у зв'язку з що сидить ще один відвідувач закладу. Вам попереджали, що заклад закривається? Ви чому тут? Ви мені перший раз сказали. Працівники підходили. Ти мені перший раз підійшов і сказав, що не працівники. Працівники сказали, в один цей один закривається. Ви прийшли, почали туди... Ви вас попереджали? Бучу туди почали спирати. Фотографірували. Ти що тут фотографів? Вийди отсюда. Чуєш ти, клоун? Ти що тут фотографіруєш? Чуєш, не бушую, вогониться на турі. Бо він не має ніякого права тут фотографувати. Ти не маєш ніякого права тут фотографірувати. Вийди отсюда, ти. Вітя, шизофренік в натурі. Що, попутав берігати, що? Ні, так об'язни своїм колегам. Я допив, я відпочив. Якого хуя ти тут встанеш, ти фотографіруєш? До мене слов не має. Ні, це вони бредом страдають. Це вони є бредом страдають. Вітя, будь так добр. А ні, я допоможу. Питань? Ну от і все. Допоможеш. Руки, дай руки, Бог тобі допоможе. Дій футочку. Здуйся. Все нормально. Ми попросили його вже якби закінчувати допивати пиво, тому що заклад вже зачинений був. Але натомість цей відвідувач почав себе неадекватно поводити. Якого ви, милого, тут зібрали банду і туди рішаєте? Що поліція на Нацгвардія обладні такі чи що? Ну, так вийдіть звідти, зараз вам говорю. На вас є стаття. Що ви зараз вторгнулися сюди, в завідєння, приватні власності. Шановні, що ви кричите? Ми зробили, зайшли зробити заклад. Ви не зробили мені зауваження, ні претензії. Заклад закритий. Для вас всіх не означає, що те, що ви поліція, ви зайшла і ви обладнили, тому що в мене є корочка. Так, для вас так само закрили. Це є по закону. Це є по закону. Розумієш, ні? Це є по закону. Закритий заклад для всіх. Так. Тут можна по 2 години ночі сидіти. Виключи камеру і потеряйся, пожалуйста. І все. І все, я спокійний. Я тобі говорю, попустися трохи, просто будь чоловіком, не платуй. Таких як ви платних, вірш, ну, я просто не хочу з нього говорити. Діяльність поліції є гласною національною Україною. Ні, ти маєш право заходити, коли заведення взагалі впустила адміністрація. Ти за що? Ти не пішнався, ну? Ти ніхто не пригласав? Яку? До 23.00. Якого права ти зайшов, значить це заклад? Порушення режиму роботи закладу. Який? Визов? Я сам виявив це. Визов? Який ти виявив? Я сам виявив. В тебе виклик був сюди на супермісті 6 на зупинку. Який в тебе виклик? А я зайшов сюди. А чого ти сюди зайшов? Я охороняю громадський порядок. Тебе ніхто не обмовив. Обмовляй. Старі мусорати, да мені пізди загрузили. Ти не понімаєш, ні? Давайте не матюкайте. А тебе ніхто не трогає. Ти зараз прийдеш, може бути радий. Насрати на все. Я відпочивав, мене зараз от видернули. Завідєння, яке було закрите. На які підстави вони зайшли в завідєння, яке закрите. 23 години.
Це рукав. А кому рукав відірвали? Це від Мерса? Нажми клавішу, відкриється. Хлопці, забирайте це все своє. Нажми клавішу. Відкриється, ні. Тут ще хтось був. Колеги, це не від цього Мерса ключі. А, це від Петіна. Я знаю. Ви точно знаєте? Це з нами стіки. Все, це вам? Ні, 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 а ці ключі? Попробуємо пальці. Він дихає. Що нахуй? Ушли, блін. Володя, не ругайся. Я, блін, я тебе б'ю. Два брата, я уб'ю. Володя, послухай мене. Хто його знає, не трогає? Він лежить. Та я вже до нього три рази підходжу. Він нормально реагує. Не ругайся. Рота закрий. Володя, не ругайся. Я закрию. Володя, не ругайся тобі. Закрий. Не ругайся. Не ругайся. Я вже завтра прийду, сука, уб'ю. Володя, завтра ти прийдеш по дверезі, все буде нормально. А ти дитину ти п'яний, я знаю. Я тебе прошу, спокійно. Якщо це ваш товариш, не дай волку. Це мій брат, блін. А це хто? Оце хто такий? Оце хто такий? Отам. Оце хто такий? Це теж мій брат. Я вам скажу так. Я Ярмолюк Володимир Володимирович. Угу. 81-го року народження. Бивший працівник Беркута. Ага. На мене скоєне. От. Раз. Я. На мене скоєне нападачення. За, за мною був конфлікт. Так. Це раз. Руку, будь ласка. А що у вас трапилося? На мене скоїв громадянин. Я не знаю, як України. Його, який ви громадянин України? Ви на себе в зеркало бачили? 51-ша бригада, батальйон «Колос». Да? Так. Позвони сатана. Да. Так. А чому ви на мене напали? Я на тебе напав? Чому ви напали? Я на тебе напав? Так. Я тебе вдарив. Так. Як тебе вдарили? Ви перші мене вдарили. Ви перший. Так. Без питань. Я на суді це все докажу. Нема питань. Не вопрос. Нема питань. Я на суд прийду. Все? Я буду, да? Дуже я буду на суд. Ви подаєте на мене заяву? Не вопрос. Позов до суду. Так. Так? Ви впевнені в цьому? Дем покажу, там скрізь тих степочкою не можете вас. Я вас попрошу. Такі козлі, як ви, треба душити. Гляньте сюди, гляньте. Це ваші що речі? У вас було? Гляньте, які речі? Ключі чиї? Ваші, не ваші? Ні. Потім віддавай. Цепочка була, кулон золотий був. Золотого не було, серебро було. Ні, ні, ні. Це не ваше? Ні, ні, хто положив? Ні, ні. Не моє. А скажіть, будь ласка, хто з ким бився? Я зверніть на них увагу. Знаю, хто з ким бився. А ви кого розбороняли? На кого? Ніхто. Увага не зверніть. Я розбороняв людей. У кого саме? Оцього чоловіка, з яким ви спілкувалися? Я не знаю. Це була потасовка. Ну. А, тобто було багато людей, і ви просто всіх розбороняли? Чесно, відверто я вам кажу, це можна. Я розбороняв. Людина сказала, що я її бив перший, вдарив. Так хто з ким бився? Це абсолютно не знаю, хто з ким, як бився, я старався. Ви сказали, що ви розборонили? Так. То хто бився? Є нас три чоловіка. Три, двох, один сидить. Що тут люди лежать от зараз, це, ну, це фікція, ну, чесно слово. Ну, то вони між собою билися. Вони між собою билися, я йшов, бачив, що вони билися. Всі трьох. Там було більше. Там було більше. Ти свої з тих до тих людей, що ти чіплявся, ти до них претензії маєш? Да. Що вас бійте? Маю. Ви зараз всі їдете між підео, правильно? Не вопрос. Все, я понял. Всіх визивай. Всіх визивай. А з ким ви билися з тих людей? Де вони, ні, ті люди? Ні, з ким не бився. А от ваш товариш, ну, той... Це мій брат. Один, другий лежить. Рідні ваші брати? Так. Ну от вашого брата, ага, кров на обличчі, у вас отут кров на губах. Так. Звідки у вас ці поранення чи травми? Людей, які нанесли поранення, яких безпосередньо відвезли в сторону. Не вопрос. А через що ви не конфлікт? От через що вони на вас напали? Без питань. Тут є всі записи. Не вопрос. Їде швидка. Тут це записано. Не вопрос. Щоб я не був би хуєм, чесно, нехай його знімає, я скажу так, як є. Щоб я не був би хуєм, то це записано. Хто кому наніс, скільки наніс, я кому наніс. Вставай, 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 бо ж холодно, холодно, холодно. Вставай. Зможете? Давай, вставай, добре. Вставай, друже. Давай. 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 Хай оглянеш. Іде сядеш в машину, оглянеш. Я почув, так, я почув.
Ну, добре. Добре, я послухаю його. Йдемо шофера засніми. А що він вам зробив? Не відпустив. О, шофера. А на що сніми? Ні, почекайте. Які? А хто привіз тих людей, що його побив? Шофер! Це я шофер? Сніми шофера! А ти звідки ще не ушов? Звідки? З машини. Ну? Ну. Тепер знімай тих два хачапури, бля, що його піздячили. Чуєш? Чуєш, що говорять хачапурі? Да, а це нормально? Це чоловік, блін, полихав. Блін, на савур могилі за цього гниду, блядь. За що? Де? А він? От, оцей хачапурі, який ти його назвав. На Савурці за тебе воював, ти, гнида, блядь. Іди не бийтеся, я тобі скажу. Пішов нахуй. О, зай, бачиш, ні? Пішов. Відійшов. Ох ти, блядь. Мішка їбанули, і що? Саню, то, о, там стоять хачапури, Сань, подивись, блядь, і що? О, дівушка, сніміть його. Ось оці два, дивіться. А чого ви їх називаєте так? Хачапури, бо це є... темношкірі. О, дивіться, оцих раз, два, три ваших і два чужих. О, зніміть їх, як вони вирішують проблеми. Зніміть. А які проблеми вони вирішують? Ну, ви зніміть, потім послухайте. А у вас конфлікт з ними був? У нас з ними конфлікту не було. Володя, послухай. Хто мене травмував? Їдеш спокійно. Спокійно їдеш? Спокійно їдеш? Це вже буде. Ви знаєте, що... Володя, ти спокійно їдеш? Чого? Я спокійно їду. Все, поїхали. Куди сідаєш? Але я з тими чурками не поїду. Сідаєш в УАЗі чи в Кегу? Я в УАЗик, я не сяду. Я визву таксі. Пошли, сідай. Не вопрос. Сідай в УАЗик. Сідай в УАЗик. Я тебе прошу. Ні. Сідай. Пошли. Пошли. Ні. Ідемо, пошли. Ідемо. Визивай групу. Група вже є, дивись, мало тобі групи. Я що, затриманий, що я буду сідати в стакані? Пропоную в Кегу поїхати. Поїхати? Ні, я чурками Кенгу не поїду. Пересяде, хай він в УАЗі? Ні. А в чому проблема? Я визвав себе таксі. Таксі не поїде. Визивайте, будь ласка. В таксі не поїде? Я в стакані і в Кенгу з чурками не поїду. Так, давай, сідай. Що там балко? Сів тут, сюди. Зачекайте. Ні. Камера, будь ласка, сюди. Samsung. Раз, два, три. 60 євро. 60 євро в іноземній валюті. Будь ласка. Заховайте, будь ласка. 60 євро в іноземній валюті. Ні. Це я писав. Я, пацани, я не бидло. Я не бидло. Я показав? Ми їдемо за вами, хлопці. Ми їдемо за вами. Давай. Їдемо за вами. Все, давай. Сила мислі, сила слова. Близько часу ночі ми отримали інформацію, повідомлення по рації радіозв'язку про те, що відбувається масова бійка за участю великої кількості людей. І додаткову інформацію, що бійка... В бійці застосовуються біти і ножі. От, відповідно, прибувши на місце бійки ми не виявили, але знову ж таки, зв'язавшися з черговою частиною військового ВП, отримали повідомлення, що особи, які причетні до бійки, перебувають в і рухаються в автомобілі Volkswagen на іноземній реєстрації. Що в курсі ми поїхали? Я питаю, що таке? Ну, можете покласти. Куртку можете покласти. Що таке ставлюся? А ви хто? Звичайно. Сестра, що таке ставлюся? Не кричіть, спокійно. Я питаю, що таке? У мене дитина 2 роки, блядь, це Молдова сидить. Не матюкайтеся, я ще раз повторю. За кілька секунд ми виявили даний автомобіль. Уже під'їхав другий екіпаж самооборони Волині. І ми почали за ним рухатися, відповідно, повідомляючи орієнтування. От, виявили його по вулиці Щосіва. Щосіва він поїхав на Карпенка Карого, повернув в сторону Тамтама і, проїхавши Слон, звернув на вулицю Кравчука, повертав у двір. Відповідно, один автомобіль заїхав за ним, другий поїхав на зустріч, і нам даний автомобіль вдалося заблокувати. Кілька секунд, там буквально 10-15, з'явився піший екіпаж, патруль
поліції з Нацгвардії, 173-й позивний. І ще буквально там до хвилини часу під'їхав екіпаж патрульної поліції. Капішоні, хлопець, бо біля багажника. Не кричіть. Відвезли його в наркодиспансер. Чого його відвезли? Для того, щоб перевірити стан його сп'яніння. Чи він присутній, чи не присутній. Добре, включайте машина. Не знаю, він керував цим транспортом. Де ви його спинили? Запитаєте? Тут зупинили, він втікав. Він втікав, тут зупинили, зламали його. Ваш брат був за кермом. Приїдете. Ще був машині, об'ясніть. Во, скажіть. Один і от другий. А де другий? Во, Юрка, блядь! Я сука. Зараз сука добрає. Скажи, що сталося? Можу сказати чи ні? Будь ласка, скажи, де ви, куди ви їхали, що ви робили? Як ти що не знаєш? Чия машина оцьому стоїть? Вовкіна? Чия машина стоїть? Так? Все, ти їдеш з ними? Так. Да. Блять, реально там було. А де так в болоті повимазували? Таке в болоті, блять, о, хлопці, гляньте, яка вавка, блять. Сі. Там, блять, реально було замотано, блять, яка сука обірвала, блять. Там імперікісь зеленка. На зв'язку трагедії пожвал. Не знімай тебе, блік. Я знімаю його. Не можуть не знімати, не пробувати. Не знімай, будь ласка. Я вашу руку знімаю. Що у вас з рукою сталося? То мене вчора. Вас побив хтось? Ніхто не побив, то при чому тут побив? Не вчора, вискочив. Що я однією рукою міг зробити? Що я людину міг вбити однією рукою чи що? А на голові що побити? Вас там близь набирає. Кров на голові. Кров на голові? Так. Да. Да. І рана на голові у вас також є. Де рана? Ця рана подібна на рану від травмату на руці. Ця рана, що? Вчора, хлопці. Вчора, я вам реально кажу, вчора. Білий, що сталося? Я не знаю. Я питаю тебе, що сталося? Я не знаю. Блядь, хлопці, я не знаю, що робити. Я тебе спитала, що сталося? Ти не улибайся, що сталося? Ваш, ти не кажу, я ось стояв, вийшов. Ви понапивались, так? Що ти думаєш тут? Самооборонівці та патрульні поліцейські піймали водія із підозрою у стані алкогольного сп'яніння на цьому авто на іноземній реєстрації. Всі поїхали до Луцького відділу поліції розбиратися. З'ясували, що один з водіїв має ознаки алкогольного сп'яніння. Його було доставлено в Волинський обласний наркологічний диспансер для проходження огляду на стан сп'яніння, що й було підтверджено за результатом близько 1,9 проміли. Решта з'ясували особи даних людей для того, щоб якщо потім звернеться хтось по цьому інциденту, то могли далі прийняти відповідні документи. Вітрину збили на білому мерседесі. За словами патрульних поліцейських, це була особа жіночої статі, вона втекла з місця події. А окрім цього, чоловік невідомий здер реєстраційні номери автомобілю. Нині патрульні поліцейські розбираються у ситуації. Сьогодні екіпажем 108 отримали виклик про ДТП без потерпілих. Під'їхали на проспект Волі до клубу «Гранд Волинь». От, виявили спочатку автомобіль Mercedes білого кольору ML, номера AS8899H. От, поки пішли з'ясовувати, яке саме пошкодження ДТП, з'ясували, що було пошкодження, значить, бачили свідки, як дівчина сіла за руль автомобіля, здавала назад, пошкодила вітрину одного з бутиків, які знаходяться в торговому центрі Гранд Волинь. Пошкодивши вітрину, вона, вирулюючи, вийшла в інший бік, пошкодила два автомобілі – Nissan Almera і Audi A6. От, там пошкодження не такі вже значні, навіть не навіть вітрину. Прибувши на місце, дівчину ми не застали. Свідки сказали, що вона вже уїхала в автомобілі таксі. Автомобіль був закритий. Поки ми з'ясовували обставини ДТП, що як трапилось, невідомі особи зняли номери з автомобіля і також зникли в невідомому напрямку. На даний момент, що невідомо, нібито встановлена
власниця автомобіля, її родичі вже повідомили, і вони зараз намагаються з'ясувати масштаб пошкоджень. Вони висловили готовність відшкодувати, принаймні на грант Волині відшкодували. Рахунок водіїв автомобіля, то там ще буде потім висовуватися. І номерів, а, чекай, а хто з ним разів? Хто ж не знає? Знайомий дівчинка, ну, вашу дочку має.